Два літаки зіткнулися на авіашоу в Швейцарії. Один з пілотів загинув, другий зміг катапультуватися. Легкі машини проводили спільний маневр. Несподівано один з літаків врізався в другий. Потерпілих на землі немає. Через трагедію повітряні виступи скасували. Це вже друга аварія на авіашоу в Європі за вихідні. Напередодні в Великій Британії упав винищувач. Загинули 11 людей.